100 тонн польських яблок і груш затримали супрацовники Могилевской митні. По документах, товар з Євросоюзу, який трапляє под російські санкції, накеровувався у Климовичі. Однак машини з садовиною рухалися у інший бок, ближе до російської межі. 5 фур з яблуками і грушами оперативники по боротьбі з контрабандою Могилевской митні сумісно з супрацовниками Держаутоінспекції спинили ночі у Мстиславском районі. По словах спеціалістів, документи на груз були несправдними. Зараз садовина заховується на складі митні, її далі Шелёс вырешить суд. В Мстиславском районе в пункте пересечения белорусско-российской границы проводилось специальное мероприятие, в рамках которого было задержано 5 грузовых автомобилей, следовавших в Российскую Федерацию с партиями товара «Плодовочная продукция». В настоящий момент товар общим весом более 100 тонн и стоимостью 232 тысячи динамических рублей изъят.